Привіт, сьогодні 21 жовтня 2019 року. Мене звати Денис, і це перше офіційне відео кілечок Fingers Rings. Це стильні магнітні кілечка, з якими ви можете робити крутяцькі трюки, і я покажу деякі з них. Ми зробили кілечка трьох розмірів. Стандартне, яке підійде майже всім, велике для кремезних чоловіків і маленьке для тих, у кого тендітні пальці або підійде для дітей та підлітків.